Що знову? Може це простатит? Ого! Рослинний комплекс «Превенор Форте» нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. «Превенор Форте» – чоловіки оцінять. Двом бойовикам так званої ЛНР, яких взяли в полон на Луганщині, український суд виніс вирок. Тепер одному з них доведеться відсидіти 10 років за ґратами. Він воював проти України ще з 15-го року, а інший пішов до лав окупаційного війська лише зараз, щоб не потрапити в тюрму за крадіжку. Та відсидіти йому все одно доведеться 8 років. Менше щастить росіянам, які не хочуть, аби їх батьки отримали автомобіль замість сина. Вони знову себе калічать, щоб уникнути участі в боях. А їхні батьки в телефонних розмовах, що перехоплює СБУ, радять, як це краще зробити. Чергова добірка від Костянтина Мальникова. Росіяни, які нині намагаються штурмувати деякі з районів Харківщини, й досі не можуть змиритися з тим, що Збройні сили України чинять їм тотальний опір. Окупанти розповідають своїм рідним про колосальні втрати, а ті, сповна нагодовані пропагандою, переконують їх у зворотньому і просто піняться від ненависті до українців. Сволочі, хахляцька, троді. Не уроди, піпець. Нас далі так. Ми проігруємо таке. Ну, це у вас проігрується, а там-то вони виграють везде. Ну, це по телевізору вам так розписують в красках. На самом деле тут зовсім все по-другому. У перехоплених нашою службою безпеки розмовах загарбники розповідають, що українські захисники знищують їх цілими батальйонами. Втрати ворожої техніки ще більші. У нас повинно бути около 90 танків, а у нас залишилось, знаєш, скільки? У нас осталось, ну, танков 14, наверное, если все вместе взять за полк. Из полка осталось 14 танков. І поки пропагандистські канали крутять сюжети, з яких сміється та жахається водночас увесь цивілізований світ про так звані гробові. В пам'ять о сині, говорю, купили. Новеньку машину. Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют «гробовыми», а официально – единовременным пособием семье погибшего. Отец говорит, что Алексей мечтал именно о белой, о такой. Виїжджає в перший раз на кладбище. Батьки росармійців, які бодай трохи адекватніше сприймають реальність, вкотре радять своїм синам себе калічити. Мовляв, «Лада», яка в кращому випадку за рік-два сама по собі розвалиться, того не вартує. Сини ж і самі не проти реалізувати такий сценарій. Вчився. Зараз в 4 змінюся. І що? Як це по лестнице і ногу сама. Не можу я по мені, трясет уже. Трясет страшно. Не можу я. Після енної такої розмови починаєш вірити, що усіх цих окупантів і справді відправляли на навчання. Але вчити мали самокалітству. А от коли з успішністю не склалося, то допомагати, як у школі, починають батьки. Пригадуючи уже свій досвід служби у радянській армії. У нас молодість косили, пацани. Я так не робив, навіть. Обматуєш полотенцем руку чи чим, тряпка якусь, намочиш її. Подходишь, в каком-нибудь углу, и об угол прям рукой бьешь. И не так больно она, когда замотана. І кость ламається там ось. Допомогти із каліцтвом, звісно ж, можуть і українські захисники. Тим паче, що майже 40 тисяч рашистів уже отримали таку допомогу та вирушили на концерт до Кобзона. Костянтин Мальников, Володимир Коваленко, Факти ICTV. Єдині новини.